Вольовий дуже. Даже пам'ятаю такий случай, що він порвав с'язки на ногах. І все одно, я кажу, я поміняю тебе, Вітя, щоб ти не треба. І дограв матч, і ще й забив на останку голи. Так про загиблого військовослужбовця Віктора Ковальчука розповідає його вчитель Василь Писаренко. Віктор любив футбол та біг, брав участь у шкільних змаганнях. Народився у селі Пирогівка Віньковецької громади. Район забирав на кубок по футболу, був кожен м'яч, і він їздив туди, в городок, зарапунктує теж, за район виступав. Віктору Ковальчуку було 48 років. У нього залишилися мати, сестра, брат та син, каже Василь Писаренко. Син загиблого військового Сергій Ковальчук розповідає, батько був у Польщі під час повномасштабного вторгнення Росії. В Україну Віктор повернувся, щоб захищати її. До цього військовий досвід мав службу в армії. Ну, коли йшов, знав тільки це я, бо тому що навіть мамі він сказав, що їде в Польщу, бо понятно, що всі були проти, щоб він йшов. На початку війни якби в нас людей вистачало. Його якби сказали, нам поки що людей вистачає. Можете бути, бо він на початку війни туди пішов, ну, хотів піти, але сказали, що не потрібно. А пішов туди вже через рік війни. Загинув Віктор Ковальчук на запорізькому напрямку в липні, розповідає його друг Руслан Гримак. Про військового каже. Така людина, що сім'я для нього була на першому місці. Тому він, може, от знайшов спокій, душевний спокій, що він пішов туди заборонити за дитину, за жінку. Провести в останню путь військового прийшли, зокрема, рідні, друзі та односельчани. Поховали Віктора Ковальчука на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове в Хмельницькому. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.